Любовни Чепорух стала новим представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Така інформація розміщена на офіційному сайті Нацради. Нагадаємо, що представників національної ради призначають на конкурсній основі терміном на 4 роки. До функції новопризначених працівників входить нагляд за дотриманням умов ліцензії та порядком мовлення. Моніторинг телерадіопрограм, інформування національної ради про порушення до Любові. Нечепорук цю посаду у Чернівецькій області обіймав Петро Шехда. Любов журналістка працювала в газеті версії, має досвід державної служби, адже свого часу очолювала прес-службу Чернівецької облдержадміністрації.